Сьогодні Сєвєродонецьк долучився до третього всеукраїнського маршу за тварин. О 12-й годині на площі Миру почали збиратися охочі долучитися до акції. Сєвєродончанка Анна Варунцян прийшла зі своєю кішкою Барбі. Я вірю в те, що тварини слабші за нас і потрібно їм допомагати, оберігати їх і ні в якому разі не ображати. Інша учасниця маршу Карина Ємельченко розповіла, про собаку мріяла з дитинства. Каже, свою тварину не купила, а забрала з вулиці. Вона жила у якихось непонятних людей, які її обіжали. У неї були проблеми з паразитами, так сказати, з блохами. І ми забрали її з мамою. Вилічили, і тепер вона вже рік живе з нами. Ініціювали таку акцію представники гуманістичного руху UA Animals. Участь у марші взяли місцеві жителі, волонтери, а також гості з Лисичанська, Рубіжного, Криміної та Сватового. Якщо ви становитесь свидетелями жорстокого обращення з животними, пожалуйста, 102, патрульна поліція на місце і фіксуйте ці случаї. Не отказывайтесь давать показания. Город всколыхнул буквально случай, когда собаку выкинули со второго этажа. В результате этого у собаки был сломан позвоночник и множество внутренних повреждений. Мы пытались собаку спасти, но, к сожалению, ее пришлось усыпить, потому что там были повреждения, несовместимые к жизни. За словами Ірини Сорової, у серпні в Сєвєродонецьку вперше притягнули до кримінальної відповідальності чоловіка, який жорстоко поводився з твариною. Закрыть часовые станции, закрыть пушные станции, фермы, в которых разводят реально просто смерть и убийство. За то, чтобы полиция вовремя выезжала на выезда и чтобы она их не откидывала. Так как... Зоополиция, создание зоополиции. Да, создание зоополиции в обязательном порядке. На площі учасники заходу зібрали підписи для звернення до президента України. Потім рушили від Сєвєродонецької міської ради проспектом Центральним до площі Перемоги. Україна, гуманна країна. Україна, гуманна країна. Анжеліка на марш приїхала з Лисичанська. Присоединилась к этой акции, потому что я против уничтожения бездомных животных и животных в априори. Это касается и цирков, и дельфинариев. Зараз ми будемо говорити безпосередньо регіональні проблеми, які дотичні до нашого регіону. Це проблеми і безхатніх тварин, це проблеми і цирків з тваринами, це проблеми і кішок, щоб визнати їх частину екосистеми міста, і питання введення уроків гуманності в школах. За словами Левона Азізяна, участь у марші взяли понад 120 людей. Карина Луніна, Андрій Бригідер. Новини на Суспільному.